Тариф на воду підвищують на Кіровоградщині. Військові змагалися у гирьовому спорті та міні-копію пам'ятки архітектури встановили у центрі міста. Про це не тільки розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! На 7 гривень може подорожчати вода на Кіровоградщині. Підвищення тарифу на водопостачання та водовідведення обговорили на громадських слуханнях в обласному підприємстві «Дніпро-Кіровоград». Воно надає послуги жителям Світловодська, Знам'янки, Олександрії та Кропивницького. Який тариф планують встановити для абонентів та чому, дізнавалися наші журналісти. Зауважень та пропозицій від фізичних осіб та об'єднань громадян до НКРКП не надходило. Присутнім генеральний директор «Дніпро-Кіровоград» озвучив розрахунок нового тарифу. З урахуванням зауважень та пропозицій підприємства тарифи складатимуть на послуги централізованого водопостачання споживачам, які є суб'єктами господарювання у сфері централізованого водопостачання, в розмірі 7,47 гривень за метр кубічний без ПДВ, на послуги з централізованого водопостачання в розмірі 20,13 гривень за метр кубічний без ПДВ, на послуги з централізованого водовідведення споживачам, які є суб'єктами господарювання в сфері централізованого водопостачання в розмірі 6,30 гривень за метр кубічний без ПДВ, на послуги з централізованого водовідведення в розмірі 17,14 гривень за метр кубічний без ПДВ. Це значить, що для населення тариф складатиме 44 гривні 73 копійки за кубометр. Зі збільшенням ціни на воду згодні не всі. Відтак перед будівлею адміністрації водопостачального підприємства зібрались мітингувальники. Ми впевнені, що во время карантину, коли закриваються підприємства, люди втрачають роботу, втрачають средства для существування, якийсь достаток, нам повищають тариф. На 7 гривень хочуть підняти тариф на воду. З чого платити? Держава хоче з нас зняти ще більше грошей. Ви розумієте, у нас і так найбільший тариф в Україні. НКРКП, де брати гроші? Да? Країна в локдауні, да, на карантині. Де брати гроші? Давайте потрусимо жителів України. Спустили рознарядку нижчастоящим організаціям. Обласний водоканал, хороша ідея, давайте потрусимо жителів міста. І от вони зараз намагаються втюхати нам підвищення тарифів. Ми вважаємо це необґрунтованим. Чому зросте тариф, прокоментував генеральний директор ОКВП «Дніпро-Кіровоград» Роман Ілик. Ми тариф на розгляд комісії подавали в червні місяці. В червні місяці ми подавали тариф по тих розрахунках, по тих цифрах, які діяли на червень місяць цього року, в розмірі такому самому, навіть на одну копійку дешевший, ніж був встановлений на 2020 рік. Але протягом року прийшла інфляція, плюс уряд прийняв рішення разом з державою про підвищення розміру мінімальної заробітної плати. І відповідно, Національна комісія перерахувала наші розрахунки. Основні чинники – це шалений приріст розміру вартості електричної енергії та збільшення розміру мінімальної заробітної плати. Як ви знаєте, уряд декларує на наступний рік зарплату мінімальну 6500. Протокол обговорень оприлюднять на сайті водоканалу. Також його направлять до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Якщо комісія затвердить нові тарифи, то діяти вони почнуть вже з 1 січня. Алла Зейферт, Володимир Чернишов, телевізійні новини CBN. Понад 500 квадратних метрів покрівлі та стін згоріло в приміщенні колишнього заводу імені Таратути. Наразі будівля не експлуатується, сталася пожежа 2 грудня о пів на 6 вечора. Люди не постраждали, сусідні приміщення кафе і магазинів теж. Близько 21 години рятувальники пожежу загасили. Причину займання наразі встановлюють. На момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів у будівлі горіло 30 квадратних метрів сміття, 300 квадратних метрів покрівлі, в одному із приміщень 250 квадратних метрів стіни стелі. До гасіння пожежі залучались 20 чоловік особового складу та 6 одиниць техніки. Привернути увагу до 3 гектарів знищеного лісу на Лісопарковій. Такий виклик розмістили у соцмережах кропивницькі волонтери. Поки у міськраді лише розробляють проєкти по відновленню насаджень, активісти уже організували збір коштів. Висаджувати планують хвойні дерева, аби зберегти концепцію лісопаркової зони. Відновити лісосмугу треба якнайшвидше, адже ліси – це щити нашого міста, каже Євгенія Ткаченко. До ініціативи можна долучитися як інформаційно, так і фінансово.
Долучитись можна, перерахувавши кошти на розрахунковий офіційний рахунок громадської організації «Let's do it Ukraine» з поміткою «Кіровоградська область» чи «Дерева Кропивницького». І вони будуть висаджені вже після того, як там буде розчистка. Ми запросимо усіх бажаючих. Можна посадити дерево біля себе, зробити публікацію про це і сказати: «Гей, я посадив дерево, я зберігаю кисень, а ми давайте будемо знати про те, що є така проблема в Кіровоградській області». В гирьовому спорті гвардійський ривок змагалися спецпризначенці із 42-й батальйон 57-ї мотопіхотної бригади в обласному центрі. Присвятили змагання до Дня Збройних сил України, який відзначають 6 грудня. Кращих обирали у 4 вікових категоріях, всього 29 учасників. Кожен на підняття гирі має 12 хвилин. Під час виконання вправи можна зробити необмежену кількість зміни рук, тобто перехватів. Найкращий результат показав військовий 3-го полку спецпризначення – 356 разів. Переможці отримали грамоти, медалі і пиріг. Змагання з гирьового спорту у розряді «Гвардійський ривок». Для участі в цих змаганнях ми запросили військовослужбовців з сусідньої частини, яка знаходиться в місті Кропивницькому, це 57-ма механізована бригада. Тому вийшов такий загальний захід військовослужбовців гарнізону міста Кропивницького. 12 добрих справ повинні виконати усі учасники реаліті-шоу «Хочу тут жити». Такими є умови подальшої участі у проєкті. Якщо пара вибула зі змагань, виконання добрих справ може повернути одну команду у шоу. За кожну роботу учасники отримують відмітку заліковці. Усі завдання покликані привернути увагу до соціальних проблем у Кропивницькому. Добрі справи команди виконують у вільний час, а результати роботи викладають у соцмережі. Ми сиділи і думали, що це просто нереально – зробити 12 добрих справ, які пов'язані з різними частинками благодійності в нашому місті. Якщо раніше мені здавалося, що це нереально виділити якось час зі свого щільного графіка, навіть як у мене, наприклад, робота з 9 ранку до 9 вечора, то це можна зробити, треба лише мати бажання. А хто стане першими фіналістами реаліті-шоу «Хочу тут жити», глядачі телеканалу «Вітер» дізнаються уже сьогодні о 20:00. 3D-копію бібліотеки імені Євгена Маленюка встановили на вулиці Дворцовій у Кропивницькому. Подібні мініатюри є лише в 4 містах України. Ось ця конструкція загальна важить близько 50 кілограмів. Ось ця тумба важить 60 кілограмів. Тумба не пуста, в ній знаходиться бетон, бетонна арматура і бетон. Встановили мініатюру біля будівлі оригіналу, над нею працювали понад 5 місяців. Копія з полімерної бронзи. Виготовив її архітектор із Одеси. Вона є вандалостійкою і може зупинити навіть легковий автомобіль. Проєкт реалізували за 309 тисяч гривень. Це грантові кошти від Українського культурного фонду. По-перше, це спадщина, культурна спадщина, яка залишиться після нас. По-друге, цей макет виготовлений для інклюзії, для того, щоб люди з вадами зору могли підійти і, якщо вони зблизька, на жаль, не мають змоги побачити його в оригіналі, вони можуть абсолютно вільно його пощупати, доторкнутись. Тут абсолютно всі деталі макету зроблені, як в оригіналі. Балкончики, вікна, двері, бруківка, яка ось тут йде в одну сторону, ось тут з боку йде в іншу сторону. Також два ряди бруківки, як окантовка, викладені ось тут, і тротуар. Окрім того, є шрифт Брайля, який допоможе прочитати людям з вадами зору, що це є за пам'ятка. Такими були новини четверга. Я з вами прощаюсь до завтра, а ви не перемикайте, бо далі Валентина Шаповал розкаже, якою буде погода найближчої доби. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. Завтра, 4 грудня, синоптики обіцяють хмарну, але з проясненнями погоду і без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі буде від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Вдень трохи погрієтесь до плюс 5.
По Кропивницькому максимальна температура в день сягатиме 3 градуси тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. Не дивлячись на те, що на вулиці й досі плюсова температура, зиму нам обіцяють досить морозну. Тому рекомендую запастися теплими светрами. Бережіть себе та залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».